Шепетівки на конкурс до Хмельницького привіз свій винахід Дмитро Гаврилюк. Це водяна завіса для лакофарбових камер, яка має розміри 50 на 40 сантиметрів. Хлопець каже, на втілення задуму пішов місяць, а собівартість приладу – 1000 гривень. Аналогів немає таких маленьких. Є великі системи. І придумали такий винахід, щоб не вдихали токсини. Ще використовується на великих фірмах, можна його використовувати не тільки для лакофарбових, а також на всяких столярках, наприклад, щоб не вдихали всяку пилюку, стружку, воно очищає. Світильник у техніці витинанка привезла з Грицева Богдана Демчик. Дівчинка витинанки створює рік, тому й обрала її для свого виробу, застосувавши для підсвічування LED-стрічку та гірлянду. Я вирізала різачком, і мені дуже сподобалося, але мені здалося, що нудно буде вирізати тільки різачком. Хочеться, щоб воно світилося ще. Та я вирішила, мені трішки допомагали дорослі, і ми створили, поєднали сучасний дизайн з дизайном минулого. Шепетівчани Ілля Присяжнюк та Володимир Довган розробили міні-токарний станок для роботи по дереву. Кажуть, 2 роки тому зайняла на конкурсі перше місце шліфувальним станком. Цьогорічна розробка дозволить точно вирізати малі деталі, каже Ілля Присяжнюк. Вага приладу – 6 кілограмів. У нас є робота з маленькими деталями. І це покращення і універсальне. Наприклад, у нас є машинки, ми робимо різні на трасу. І для обтачування колеса це буде дуже хороший прилад, тому що можна зажимати і обточувати маленькі деталі, а не великий станок. І він переносний, легенький, універсальний. Його напарник Володимир Довган додає, над створенням приладу працювали 2 тижні. Витратили 100 гривень на деталь. Все інше робили з підручних матеріалів. З дерева все робили, виточували, обрізали, підробляли. Ну, те, що треба було, які деталі ми виробляли самі. Саме найскладніше було, то це виточити патрон. Ми не в наших силах це було, ми заказували його в токаря. Роботи оцінювали в категоріях радіоелектроніка, матеріалознавство, дизайн, металообробка, каже голова журі конкурсу, кандидат технічних наук Сергій Гарященко. За його словами, кожна робота по-своєму цікава та заслуговує на увагу. Звісно, є ті роботи, які варто відмітити, які виступають лицем гуртка, і дуже цікаві розробки. Був період, коли трошки роботи були слабкіші, зараз я би спостерігаю досить суттєвий розвиток за останні кілька років. Цікаві ідеї, і це дуже приємно спостерігати. Переможці представлятимуть Хмельниччину на всеукраїнському конкурсі винахідницьких та раціоналізаторських розробок у Києві. Леся Боровець, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.